За безпеку необхідно платити, за її відсутність розплачуватися. Велика армія крихітної країни. Збройні сили, що не раз давали по зубах могутнішим сусідам. Це все армія оборони Ізраїлю або просто ЦАХАЛ. У ЦАХАЛі служать всі. Після досягнення 18 років чоловіки 3 роки, жінки 2. І якщо запитати молодих ізраїльтянок, чи відрізняються вони від хлопців на службі, відповідь буде такою. Не розумію питання. Я роблю все, що й хлопці. Спочатку вони такі: «Нащо це тобі?» Називала мене дорогенька. «Ой, не піднімаю цього, дай мені». «Тобі певно важко, ти змерзла?» «Так, куди краще». «Не знаю, чи помітили ви?» «Я тягаю ноші, бронежилет, шолом, набої, автомат». «Відповідаю за життя солдатів». «Охороняю кордон, реагую на виклики». «Тож, як я казала, не розумію таких запитань». За 73 роки в армії жінки вибороли право пілотувати літаки, командувати військовими кораблями та бойовими підрозділами, служити в розвідці. Наша мета – відчинити більше дверей, більше позицій, посад, більше можливостей для жінок в ЦАХАЛі. Ця стеля не є межею, ми можемо пробити її і сягнути небес. Командую як дівчина. Плаваю як дівчина. Кермую як дівчина. Воюю як дівчина. Так це роблять дівчата. Водночас повістка в армію – не квиток на поле бою. Аби потрапити у бойові війська, слід пройти надважкий відбір та виснажливі курси тренувань. Адже бойові частини – еліта ізраїльської армії. Мені 22 роки, я пілот ВПС «Ізраїль». Захотів стати пілотом через свою родину. Мій батько літав на бойовому літаку, а мати командувала операціями. Так вони в ескадрі познайомилися. Під час навчання важливо не здаватися та приділяти цьому весь час, бо воно того варте. Ви отримуєте дивовижний досвід та можливість докластися до захисту країни. У ЦАХАЛі немає дідівщини. За першого ж натяку офіцерський склад карають. Винних кидають за грати, а частину розформовують. Відкосити від армії в Ізраїлі теж не комільфо. Армійська служба настільки престижна, що навіть люди з обмеженими можливостями не стоять осторонь. Сліпа від народження Орі відслужила 1,5 роки на авіабазі. Дівчина працювала в освітньому відділі, аби навчати інших толерантності. На військовій базі мене прийняли з відкритими обіймами та готовністю слухати і допомагати. Мені дуже подобається бути корисною, знайомитися з новими людьми. Я ніколи не сприймала свою сліпоту як перешкоду для служби в армії оборони Ізраїлю. Це не тільки прекрасна нагода зробити внесок для суспільства, а й можливість для особистісного росту. Дозволити служити можуть і ізраїльським арабам, за умови, що ті, що найменше, визнають єврейську державу та пройдуть відповідну перевірку. Я виріс в арабському селищі Ум-Аль-Фахм, в країні, яку мене вчили ненавидіти. Та я закохався в Ізраїль і вирішив відплатити своїй країні. Тож записався до ЦАХАЛу, хоча не був зобов'язаний цього робити. Потрапив у бойовий підрозділ. Я нервувався, як мій взвод поставиться до солдата-мусульманина. Але мене зустріли з обіймами, з повагою та захопленням. Чим мене підкорив Ізраїль, так це своєю силою опору. Я пишаюся бути частиною цього народу. Не обов'язкова служба в армії для ортодоксальних євреїв. Утім, декого це не спиняє. Ми пройшли 5,5 місяців основного навчання та інтенсиву. І разом зі стрільбами мали можливість молитися тричі на день та вивчати Тору. А ще ЦАХАЛ – найбільш веганська армія у світі. Принаймні так твердять ізраїльські військові вегани. В ЦАХАЛі понад 10 тисяч солдатів-веганів. Це кожен 18-й. Кожен військовий має можливість обрати веганські берці замість шкіряних, веганські берети замість вовняних та веганське меню на сніданок, обід та вечерю. І саме за цю свободу та право бути собою вже 8-й десяток воює армія оборони Ізраїлю.
За безпеку необхідно платити, за її відсутність – розплачуватися.